Відтепер як їздити центральною дорогою, так і ходити вздовж неї стане набагато безпечніше, переконані жителі села Білин. Кілька днів тому в урочищі Буків встановили нові вуличні ліхтарі. Лампочки, які були ту, і були туди такі. А зараз, звісно, хорошо світі і все, то добре. Та на роботу йдуть рано люди, то добре є. Дуже добре, що світло тепер світить. Кужеветко нам та й вже добре. Поклали туди цілу вулицю вже. У нас тільки така пряма вулиця, що машини, ну, так летять, що добре. Та не було видно, краще стало, що вже поставили світло. Темно, тепер добре. Дякуємо за світло, хтось і постарав за все. Паралельно з трасою Мукачево-Рогатин розташовані більшість будинків тутешніх. А не дуже добре освітлена дорога, як відомо, нерідко стає причиною дорожньо-транспортних пригод. Там був теж поворот, та так було багато, що заходили. Автобуси у ярок, то йдуть вночі, не видко, а то йде вроді прямо, а далі пішло криво. А як світло вже в неї видиш, то вже інакше дорога показує. Файно видко піде, файно вночі йде людина, ні? Видить, файно піде, це стариці, малиці, діти, вже таке щось є. Розпочати роботи з капітального ремонту вуличного освітлення вдалося завдяки державній субвенції, яка надійшла за сприяння народного депутата України Василя Патьовки. Завдяки сприяння народного депутата України Василя Васильовича Петьовці ми отримали субвенцію від держави. Сума п'яти проєктів становить біля 250 тисяч. Це є співфінансування буде із Білинського сільського раду, тобто ми 10%, ну і субвенція державна 90%. Це дуже велика підтримка у сьогоднішній час, бо тому що ми не можемо собі дозволити самостійно встановити ці ліхтарі. Всього виготовили 5 проєктів по ремонту вуличного освітлення по 5 урочищах населеного пункту. На сьогоднішній день у нас із 5 проєктів вуличного освітлення, на урочищі Буків 100% вже, тобто роботи закінчені, так? А по 4 ще урочищ в населеному пункті, на 50% вже є виконання робіт. Встановити планують 58 нових ліхтарів. За словами голови села, вони будуть набагато економніші. Попередні вуличне освітлення, які були в населених пунктах, то лампочка має там 58 Вт або 111 Вт, так? А ми зараз іменно згідно цього проєкту кладемо ледовські лампочки більш економніші, які є 20-15 Вт. Це, як кажуть, і на сільський бюджет по освітленню теж дуже відіграє велику роль. Завершити капітальний ремонт вуличного освітлення планують у найближчі тижні.